Вітаю, колеги. Мене звати Юрій Сверба. Зазвичай ви бачили моє прізвище на листах. Ці листи, коли вам надходили, ви розуміли, що потрібно знову щось робити. Але сьогодні у нас більш приємна історія. Сьогодні я буду розповідати, власне, що раніше ми вас в вересні запитували, і до яких висновків ми дійшли. Як бачите на цьому слайді, як сказав вже голова сьогодні, що ми абсолютно змінюємо підхід до розуміння антикорупційних уповноважених, тому що боротися проти чогось можна вічно, але ми говоримо про боротьбу заради досягнення певних ідеалів, тобто заради досягнення доброчесності. І, власне, дійсно, державна антикорупційна програма передбачає вже навіть і зміну неймінгу на уповноважених з питань доброчесності. Тепер не працює. Все працює. На цьому слайді ви бачите, колеги, наше аналітичне дослідження, яке буквально було фіналізовано декілька годин тому. Ви можете його завантажити за QR-кодом, і це, власне, звіт за результатом нашого аналітичного дослідження. Був би дуже вам вдячний, щоб ви його завантажили, тоді б ми змогли більш детальніше про нього проговорити. Якщо видно. Власне, кого ми опитували? Ми опитували безпосередньо вас, антикорупційних уповноважених. Фактично, наразі закон оперує таким дуальним статусом антикорупційних уповноважених. Це антикорупційні уповноважені, які призначаються в публічних інституціях, відповідно до статті 13 з позначкою 1, і також уповноважені відповідальні за реалізацію антикорупційної програми. Тобто це ті, які відповідальні за реалізацію антикорупційних програм умовно ми називаємо в приватних інституціях. Хоча по факту це досить такий змішаний статус і виникають певні труднощі. Тобто ми можемо умовно розділити це на публічні і приватні організації. Для чого ми проводили це опитування? По-перше, це цивілізований підхід до формування політики. Тому що якщо ти не знаєш, який запит від твого фактично основного клієнту, ти не можеш розуміти, до чого тобі потрібно рухатися і яким чином це впроваджувати. Тобто ми можемо продумувати ще сотні інструментів, проте якщо вони будуть неефективні або ви не зможете їх дійсно ефективно використовувати, ми все одно не отримуємо бажаного результату. Власне, яку кількість людей ми опитали, ви бачите на цьому екрані. Перш за все, дякую вам, хто прийняв участь в цьому опитуванні. Дійсно, форма була досить таки складною. Ми отримували, мої колеги отримували десятки, напевно, і сотні дзвінків за час проведення цього дослідження, але це означає вашу відповідальність і підхід ставлення. Тобто для вас це не стало формальною історією, про яку потрібно було поставити галочку і про неї забули. Як ми і говорили вже, 1528 – це уповноважених з публічних інституцій і 160 уповноважених відповідальних за реалізацію антикорупційної програми. На цьому слайді ви бачите, яким чином було фактично представники яких органів взяли участь найбільше в цьому опитуванні. Найбільше, звичайно, це частка державних органів компетенції, які поширюються на всю територію України. Також представлені були міністерства, агентства, інспекції, служби, інші державні органи, в тому числі територіальні підрозділи. Це дуже важливий для нас слайд, який показує, яким чином керівники, по-перше, виконують вимогу закону з приводу створення уповноважених підрозділів, тому що є мінімальна штатна чисельність до уповноваженого підрозділу. А по-друге, ми розуміємо, наскільки велике навантаження безпосередньо на уповноважених осіб, тому що тільки в 34% в органів, які ми, власне, опитали, були створені уповноважені підрозділи. Тобто це двоє та більше людей. В переважній більшості, тобто 40%, це визначено окремо посаду уповноваженої особи. І фактично в цій організації тільки одна особа відповідальна за фактично ну, з допомогою керівника за розбудову антикорупційної інфраструктури. І взагалі 20
25% – це виконання обов'язків уповноважено покладено на іншу особу. Це досить таки порочна практика, тому що відбувається покладення обов'язків на юристів, бухгалтерів і тому подібне, коли особи виконують свою основну функцію, а тут ще їм прилітає завдання з розбудови антикорупційної інфраструктури. Поділюся безпосередніми кейсами, нам надходять листи, коли покладання функцій антикорупційного уповноваженого було покладено на виховательку садочка. З приводу юридичних осіб, то переважна більшість, знову ж таки, відповідальні за реалізацію антикорупційної програми – це одна особа, і тільки майже в 20% має в підпорядкуванні працівників, які йому фактично допомагають розбудовувати цю антикорупційну інфраструктуру в юридичних особах. З приводу досвіду, тут знову ж таки цікава історія, тому що вони фактично поділені порівну. Третини досвід менше одного року, в третини від одного року до трьох років, і ще в іншої третини має більше трьох років досвіду. Для нас це досить таки складно, тому що ти маєш орієнтувати свої матеріали і орієнтувати формування політики, саме освітні матеріали, фактично для різних цільових груп. Тому що є певна плинність кадрів, приходять нові працівники, і знову ж ми починаємо відповідати на ті питання, які для інших є очевидними, які є досить таки практичними. Ми намагаємось проводити систематичні координаційні наради, говорити, піднімати нововведення і так далі. Все одно плинність кадрів позначається, і це досить таки негативно впливає на системний і послідовний підхід в розбудові антикорупційної інфраструктури. З приводу юридичних осіб, то ситуація майже аналогічна. Цікаво також, що саме, з яких найбільш питань звертаються саме працівники організацій до антикорупційних уповноважених. І, звичайно, це перше роз'яснення. Це роз'яснення, як заповнити декларацію, як, чи є тут конфлікт інтересів, чи відсутній конфлікт інтересів і тому подібне. Що в першому, що в другому випадку, це превалюючий показник. І ми зараз розуміємо, наскільки саме на вас впало це навантаження, коли відбувається кампанія, умовно кажучи, трьох декларацій, подання трьох декларацій, і саме скільки запитів ви опрацьовуєте в своїх організаціях. Які складнощі, ми запитували антикорупційних уповноважених, які складнощі саме в нормативно-правовому регулюванні? На першому місці саме в публічних інституціях це методології. Методології управління корупційними ризиками. Ми розуміємо, що вона дійсно складна. І одне з першочергових завдань для нас зараз стоїть це, по-перше, уніфікація статусів антикорупційних уповноважених в публічних та приватних інституціях, а по-друге, це спрощення підходу до управління корупційними ризиками. Хоча з іншої сторони є й запит від деяких антикорупційних уповноважених, що, наприклад, в методології певні питання не врегульовано, певні питання випали і яким чином нам діяти. Тобто в нас є такий полярний запит. З однієї сторони ми хочемо навпаки спростити всю цю історію і зробити управління корупційними ризиками більш простим. З іншої сторони, від вас лунає запит про те, що деякі етапи в управлінні корупційними ризиками є пропущеними. Труднощі виконання завдань. Тут, власне, ми говоримо про те, що я й озвучував, це управління корупційними ризиками. Основний запит і основний посил від антикорупційних уповноважених якраз таки звучив саме з приводу цього процесу. З
Ми запитували про ті обставини, які перешкоджають виконанню завдань та функцій. Для нас це досить такий цінний показник, тому що майже ідентично 75% що в публічних інституціях, що в приватних інституціях заявили, що у них відсутні певні перешкоди для того, щоб реалізовувати свої функції. Ми всіляко намагаємося включатися в історії, коли антикорупційному уповноваженому перешкоджають його діяльності. Ми зараз працюємо, наприклад, над кейсами, коли антикорупційного уповноваженого фактично неправомірно було виведено в простій. Тому ми намагаємося оперативно реагувати на ці всі ситуації. І, можливо, тут все-таки частинка і наших заслуг, що дійсно 75% уповноважених можуть дійсно ефективно працювати і не виникають в їхній поточній діяльності таких перешкод. З приводу потреб, ми розуміємо, знову ж таки, ваш запит. Будемо намагатися дійсно давати більше інформаційних матеріалів. Дійсно, ми хочемо зробити координаційні наради хорошою практикою. Тому очікуйте знову листів за моїм підписом з приводу запрошень. Але знову ж, ми хочемо позиціонувати себе як вашими помічниками. Тобто наше основне завдання – це роз'яснити, допомогти, спрямувати і тому подібне. Моє управління не наділене інспекційними функціями. Тому я одразу про це наголошую. І основне наше завдання – це вам допомагати. Взаємодія з національним агентством про те, що ми і раніше говорили, поки результати досить такі схожі, для вас підходять різні способи комунікації. Насправді ми хочемо саме акцентувати увагу і більш розбудувати антикорупційний портал. Ми вважаємо, що він має зайняти основний канал комунікації між антикорупційним уповноваженим і національним агентством, тому що всі інші канали мають бути допоміжними. Потреби від національного агентства, про які я вже і озвучував, ми вас дійсно в цьому випадку почули і будемо дійсно намагатися оперативно на випередження комунікувати, якщо будуть відбуватися якісь певні нововведення, і це буде відбуватися точно заздалегідь. І, власне, ми систематизували фактично основні запити, які виникають, які виникли від вас до національного агентства. Для себе ми ці запити поклали як дороговказ, яким чином нам подальшому рухатися, яким чином нам формувати політику. Тому, завершуючи, колеги, хотів би перш за все подякувати вам знову, що долучилися до цього опитування. Це дійсно інструмент, який допомагає зрозуміти нам краще всі ваші потреби. І впевнений, що в майбутньому, можливо, вже навіть наступного року, у нас буде можливість вже прозвітувати про фактично реалізовані ті ваші запити, які ми сьогодні проговорили. Дякую. Якщо в когось виникають питання, буду радий відповісти.